Майже два роки тому компанія Asza оголосила про випуск нової лінійки рідинних систем охолодження процесорів Blizzard SP з 240 і 360 мм радіаторами. Їх конструкція включає низькопрофільну помпу, поєднану з водоблоком. Родзинкою продукту став корпус помпи, прикрашений декоративним елементом з ефектом нескінченного дзеркала та підсвічуванням у кільці з алмазним огранюванням. Ефектна ілюмінація є і на 120-мм фірмових вентиляторах на радіаторі. Вітаємо на оглядовому каналі Gesed.com. Нарешті цей кулер потрапив до нас в руки. Будемо тестувати? Знайомимось зі старшою Asza Blizzard SP360. Знайти її у продажу ви можете за ціною трішки менше 4 тисяч гривень. Тепер настав час звернути увагу на її характеристики. Постачається охолоджувач у чорній коробці з зображенням пристрою та його ключових особливостей на передній стороні. На звороті можна знайти максимально докладну специфікацію. До комплекту постачання, окрім радіатора з водяним блоком та трьох вентиляторів, входить... Ого! Реально хотіло озвучити усю цю багату комплектацію, але її так багато, що пропонуємо перелік корисного і необхідного сприйняти з екрана. З точки зору конструкції ця система охолодження є досить типовою. Вона складається з двох основних компонентів – помпи і радіатора, які з'єднані між собою парою гнучких шлангів у віскозному оплетенні довжиною 400 мм. Корпус водоблоку з матового пластику має циліндричну форму. Загальні його розміри становлять 71,5 на 82,3 на 52,3 мм. Цікавим рішенням виглядає розміщення тут кільцевої світлодіодної смужки. Також на верхній частині водоблоку розташована скляна вставка. Вона має обрамлене кільце з алмазним огранюванням та майже дзеркальну поверхню, під якою знаходиться ледь помітний логотип виробника. Його можна обертати навколо своєї осі у будь-яке положення, яке вам до вподоби. Шланги приєднуються до водяного блоку за допомогою Г-подібних фітингів, які можна повертати для зручного розміщення елементів РСО один відносно одного. У середині водоблоку розмістилась низькопрофільна помпа, що оснащена трьохфазним електродвигуном. Вона працює з постійною швидкістю на рівні 3200 обертів на хвилину. Виробник заявляє 50 тисяч годин безперервної роботи та швидкість потоку у 156 літрів на годину. При цьому рівень шуму не повинен перевищувати 25 акустичних дБ. Помпа водоблока не підтримує щімкерування, тому її живлення здійснюється через трьохконтактний кабель без оплетення довжиною 26 см. А для роботи підсвічування потрібно буде підключити другий кабель довжиною вже 73 см до колодки на материнській платі чи ARGB-контролеру у наборі. На звороті маємо мідну основу у формі прямокутника з заокругленими кутами та розмірами 52 на 55 мм. Вона зафіксована 10 гвинтами типу Торкс. З коробки на основу наклеєна захисна плівка. Виробник не наніс термопасту, проте додав її у шприці до комплекту постачання. Радіатор РСО Asza Blizzard SP360 виготовлений з алюмінію та має розміри 394 на 120 на 27 мм. У бокових ребрах жорсткості розмістилися три набори посадкових отворів для 120-мм вентиляторів. Конструкція радіатора складається з 12 каналів, по яких тече холодоагент. А між ними упаяні безліч ребер стрічкового типу. Їхня товщина становить 0,2 мм, а середня відстань між ними приблизно 1,2 мм. У результаті отримуємо щільність на рівні 20 FPI. Один з торців радіатора розмістив місце виходу двох фітингів, на які напресовані шланги. Як ми вже казали, вони поміщені у оплетення та мають довжину 40 см, чого цілком вистачить для будь-якого варіанту встановлення у корпусі. За обдув радіатора відповідають три фірмові вентилятори. Їх корпус виконано з комбінації білого, чорного та прозорого пластику, а лопаті – з напівпрозорого білого. Вони підтримують щім регулювання швидкості обертання лопати у діапазоні від 700 до 2200 обертів із максимальним рівнем шуму до 36 акустичних дБ. Заявлений максимальний повітряний потік знаходиться на позначці 105,5 кубічних метри на годину, а статичний тиск дорівнює 3,1 мм водяного стовпчика. В основі вентиляторів лежать гідродинамічні підшипники, а чорні пластикові елементи рамки мають гумові демпфери вібрації по кутах з обох сторін.
Для живлення використовуються чотирьохконтактні кабелі без оплетення довжиною 47 см. Аналогічну довжину мають і кабелі для підключення їх підсвічування. До речі, тут реалізована можливість послідовного підключення кабелів підсвічування, тому для його роботи і материнській платі знадобиться всього одна колодка ARGB. Якщо ж такого роз'єму немає, допоможе наявний у комплекті контролер. Зібрана система разом з вентиляторами та з урахуванням голівок гвинтів кріплення має товщину 53 мм у профіль. Піддослідна система охолодження приємно радує сумісністю з дійсно великою кількістю сучасних і не дуже процесорних роз'ємів. Комплектна інструкція має достатньо детальні ілюстрації, а отже навіть у користувача без досвіду проблем у процесі установки виникнути не повинно. Ми ж покажемо варіант монтажу на платформу з роз'ємом Socket LJ1200. Спочатку у комплекті знаходимо підсилювальну пластину для кріплення роз'ємів Intel. На ній розміщуємо пластикові фіксатори у відповідне положення та прикріплюємо її до отворів на звороті материнської плати. Потім з фронтальної сторони встановлюємо 4 силіконові шайби та таку ж кількість металевих стійок для обраної платформи. Далі наносимо комплектну термопасту на процесор, знаходимо рамку кріплення для роз'ємів Intel та приєднуємо її до водоблоку. Зручно, що процес її встановлення не потребує жодних додаткових інструментів. Тепер обов'язково знімаємо захисну плівку з мідної основи і кладемо рамкою на металеві стійки на материнській платі. Прикручуємо водяний блок 4 металевими гайками з накатаною головкою. Ну і останнім кроком буде встановлення радіатора з прикрученими вентиляторами у бажане місце у корпусі за допомогою відповідних комплектних гвинтів та під'єднання живлення і підсвічування для вентиляторів та водоблоку. Також не забувайте, що у комплекті є власний ARGB-контролер, якому знадобиться живлення від блока живлення, та розгалуджувач, який дозволить під'єднати усі 3 вентилятори до одного конектору. У плані ефектів та кольорів ілюмінації цієї РСО користувачу надається достатньо широкий вибір. У поєднанні з ефектом нескінченного дзеркала це все виглядає просто чудово. А для налаштування необхідного варіанту допоможе вище згаданий контролер. Також передбачена можливість налаштовувати та синхронізувати ілюмінацію з іншими компонентами системи, засобами материнської плати. Для перевірки ефективності охолодження використовувалася наступна конфігурація. Задній вентилятор у корпусі працював на видув, а передній – зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. У BIOS материнської плати нами було увімкнено параметр Intel Adaptive Boost Technology. Під час AIDA Stress CPU частота процесора становила 4600 МГц та напруга 1,312 вольта. А от при Stress FPU частота процесора зменшувалась до 4400 МГц та напруги до 1,272 вольта. Тротлінг під час тестування не спостерігався. Хоч кожен з 3 продуктів цілком достатній для охолодження Core i7-11700K, а за Blizzard SP360 трохи поступається у продуктивності системам рідинного охолодження від конкурентів. Це помітно лише в найважчому сценарії тестування, де максимальна різниця температур становить 7 градусів, не на користь героїні огляду. Проте при такій швидкості обертання лопати про комфортне у акустичному плані використання будь-якої з 3 РСО мова вже не йде. Але при меншому навантаженні та звичайних температурних умовах значення між протестованими продуктами повністю однакові. Тож, якщо вашим сценарієм використання є геймінг, а не професійна діяльність, цілком логічним буде придбати саме Asa Blizzard SP360, особливо з урахуванням значної різниці у ціні. А тепер оцінимо ще один важливий показник – рівень шуму вентиляторів на радіаторі. З акустичної точки зору краще обмежити робочий діапазон від 1000 до 1500 обертів на хвилину. Цього буде цілком достатньо, щоб задовольнити потреби не тільки любителів тиші, а й тих, хто бажає отримати температурні значення найближче до мінімально можливих для даної РСО. Бо при понад 1700 обертів на хвилину температура суттєво не змінюється, а от рівень шуму значно зростає. Asa Blizzard SP360 у першу чергу приємно дивує своєю ціною. Адже ви отримуєте повноцінну трисекційну РСО за вартістю типового потужного баштового охолодження, при цьому маючи значно більший запас ефективності. Ще одним безумовним плюсом цього продукту є підтримка дійсно великої кількості платформ від AMD та Intel, що дозволить використовувати його у збірках не лише з надсучасними системами.
Для забезпечення користувачу будь-якого варіанту встановлення радіатора у більшість корпусів довжина з'єднувальних шлангів становить 40 см. Щодо ілюмінації, то тут є усе необхідне, включаючи власний ARGB-контролер. Про можливість послідовного підключення підсвічування та наявність розгалужувача для підключення живлення вентиляторів мовчимо, оскільки це майже стало стандартом для подібних рішень. Єдиним недоліком для нас став високий рівень шуму у поєднанні з невеликим гудінням на близьких до максимальних обертів лопати вентиляторів. Тому оптимальним виглядає обмеження робочого діапазону вертушок до 1500 обертів на хвилину. Якщо говорити за продуктивність, то ASA Blizzard SP360 показала себе цілком конкурентно спроможною на тлі навіть значно дорожчих рішень. А більшого від неї і не очікували. У підсумку, саме ця модель ідеально задовольнить тих користувачів, які бажають ефективно охолодити гарячий норов процесору, при цьому не витрачаючи багато коштів. Ну що, переконали заощадити? Чекаємо на ваші враження від водянки, а може й досвід експлуатації, у коментарях. Ну як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок. Все буде Україна!